У Житомирі на ділянці руху поблизу перехрестя вулиці Івана Кочерги та Небесної Сотні розпочали ремонт трамвайних колій. Через технічний стан рейок ця ділянка руху є аварійно небезпечною. Під тиском трамваю колії просідають та деформуються. І це небезпечно для пасажирів та транспорту. Тому щороку зношені ділянки ремонтують, каже працівник трамвайно-тролейбусного управління Анатолій Косянчук. І зношується. Поміняли накладки, болти. Все, тепер вже ступеньки немає, вже стукати не буде. Вони вже давно просяться, щоб їх поміняли. Ремонтують колії на аварійних ділянках. При цьому потрібно зрізати асфальтне покриття. Іноді декілька разів, розповідає керівник дільниці підприємства Олександр Цесарук. Воно сьогодні одне, завтра може бути зовсім друге. Ви ж розумієте, це ж метал, і він, грубо говоря, сьогодні він може бути нормальний, а там якась і усталость металу. Зараз поки зняти асфальт, поки все, ми можемо все собі спокійно виконати, бо його, щоб виконати, отак як ми там міняємо накладки, болти, це треба нам розбивати цей асфальт. Получається, знаєте, як от заасфальтували, а потім розбивають асфальт, кладуть труби. Так і в нас, то ми, щоб такого не було, то ми спочатку зробимо, а потім люди приїдуть і заасфальтують. Через постійні ремонти трамвайних колій проїжджа частина уздовж них руйнується, а відтак утворюються вибоїни. І це викликає нарікання у водіїв. Незручно, об'їжджаю ямки. Поганенько. Відремонтувати всю трамвайну лінію капітально у підприємства немає грошей, каже Микола Єрмаков, виконувач обов'язків керівника міського управління транспорту і зв'язку. Наразі при даній фінансовій спроможності комунального підприємства здійснюється тільки поточний ремонт трамвайних колій. Да, розглядаються різні варіанти щодо здійснення і капітальних ремонтів, але наразі здійснюється тільки підтримка функцій трамвая і його функціонування як громадського транспорту. Ремонт колій та покриття поруч потрібно робити комплексно, каже Роман Кравчук, експерт з безпеки дорожнього руху. Треба зробити демпферну полосу чи з брусчатки, чи, можливо, так, як на вулиці Небесної Сотні, це окремо виділена полоса там, з газоном навіть, то буде естетично гарно. І тоді цю проблему можна, на мою думку, вирішити. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.